Колі сніданки із Франції вже прибули до України. Німеччина передала чергову партію військової допомоги. Польща найближчими днями відправить 4 винищувачі МІГ-29. Як нове озброєння може змінити карту бойових дій? Дивіться далі. Колісні танки із Франції прибули до України. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Міністр уточнив, що деякі машини AMX-10RC вже поїхали на передову. Кількість доставлених бронемашин не уточнюється. Это гибрид между БМП и танком, если говорить вот очень-очень простыми словами. Это не совсем полноценный танк с точки зрения его вот полных тактико-технических характеристик, но с точки зрения того, что это техника, которая достаточно маневренная для того, чтобы поддерживать тот тип боевых действий, которого придерживается Украина, это очень хороший баланс между маневром на поле боя и огневой мощью. Тяжелый бронетранспортер с хорошей пушкой, которая поддержит сейчас наши оборонительные мероприятия, где мы ведем, в основном это на Донецком фронте. Потому все передаваемые и передаваемая техника, которая нам сейчас дается, сразу же, как только заходит на украинскую территорию, она сразу же вступает в бой. Чергову партію військової допомоги передала Україні і Німеччина. До неї увійшли артснаряди, високоточні боєприпаси та ракети до РСЗВ «Марс-2». Крім цього, готуються до передачі або вже в процесі понад 5 тисяч снарядів калібру 155 мм та ракети до систем ППО «Айріс-Т». Це дозволить більш прицільно відповідати на тисячі снарядів, якими російська армія закидає позиції українських військових та мирні прифронтові міста. Концентрируя наш огонь вот в определенных правильных точках, там, где находится российская логистика, там, где находятся российские техника и войска сосредоточенные, там, где находятся российские командные пункты, склады и так далее. Мы пытаемся таким образом еще более обескровить противника. Но опять же, для этого, поскольку российских войск много, для этого нам нужно много артиллерийских снарядов. Канцлер Олаф Шольц заявив у Бундестазі, що Німеччина безперебійно постачатиме Україні боєприпаси. Окрім того, Німеччина планує до кінця березня передати Україні танки «Леопард», 18 німецьких бронемашин та 3 португальські танки. Танки очікуються з підготовленими екіпажами, а потім зможуть вирушити безпосередньо до місць бойових дій. Польща найближчими днями відправить Україні 4 винищувачі МІГ-29. Таким чином, Польща стане першим союзником Києва, який надав такі літаки. Скорее всего, воздушным путем они прилетят. Минимум заявлено звено, 4 самолета. Все будет зависеть от того, модернизованные они или нет. Если не модернизованные, то это примерно такие самолеты, как у нас есть. Они восстановят наши потери. Летный состав у нас достаточно летного состава, сразу встанут в строй. Будуть виконувати бойові задачі. В основному це підтримка штурмової та бомбардувальної авіації при виконанні бойових завдань, знищення зенітно-ракетних комплексів противника та знищення літальних об'єктів у повітрі у парі з роботою систем ППО, пояснює Роман Світан. Але для цього Україні мають передати ще більше ракет повітря-земля. Боевые самолеты, на которых установлена современная натовская авионика. Конечно же, это не F-16, но, с другой стороны, это гораздо лучше, чем украинские МиГ-29, которые никакой подобной модернизации не проходили. Плюс, учитывая то, что МиГ-29 – это тот тип самолета, к которому привыкли наши пилоты, которые используют его не только для полетов, там, в учебно-тренировочных целях, но и имеют опыт боевых вылетов. Польща та Словаччина, що входять до складу НАТО, особливо активно підтримують Київ після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нагадаємо, що Варшава взяла на себе провідну роль у переконанні союзників надати Києву тяжке озброєння. Вона також заявила, що будь-яка передача літаків здійснюватиметься у складі коаліції. Словаччина також розглядає питання про відправку літаків МіГ-29 до України, але поки що не ухвалила рішення. Чекаємо заходу вже основных сил, основной техники, основной брони, которая нам обещали. То есть это танки, это бронетехника, легкая броня. И уже дальше начнем наступательные действия. Ну, наверное, не раньше, чем через месяц, так как нужно подождать устойчивую сухую погоду.
Після того, як ЗСУ підуть на Азовське узбережжя, росіяни вирішать тікати з Запорізького та Херсонського фронтів, каже Роман Світан. Відходитимуть швидше за все до Криму та на Донбас. Після виходу на Азовське узбережжя ми отримаємо можливість уничтожать уже Крымский мост в зависимости от типов ракет и дальних средств поражения, которые у нас будут. А дальше пойдет зачистка Крыма от российских войск. В основном с помощью дальнего вооружения, дальних ракет, опять же тех, которые нам передадут, исходя из номенклатуры. Після знищення далекобійними ракетами стаціонарних військових гарнізонів армії Росії в Криму почнеться зачистка півострова. Здебільшого наступатимуть штурмовими бригадами ЗСУ, які вже зараз готуються до цього. То оружие, которое мы сейчас получаем от наших западных партнеров, это в первую очередь усиление нашего потенциала и нашего наступательного потенциала. Это часть сложного механизма подготовки вооруженных сил Украины к вот тому масштабному контрнаступлению, которое мы все ожидаем и которое на самом деле готовится. Вот уже даже приблизительные сроки озвучены, вот буквально месяц-полтора. После Крыма начнется операция из-за чистки Донбасу. Донецк, Луганск будет отрезан от России выходом из Сватова на Луганск, на Краснодон, на Таганрог. Примерно на каждую операцию по 3 месяца. Виходячи з темпу поставок озброєння, який є зараз, і якщо він збережеться, то можна говорити про повне звільнення України від російських військ і російської агентури, що лишилася, до кінця цього року, вважають експерти. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.